Нове місце для нового президента. В команді Володимира Зеленського обговорюють, куди ж може перебратися адміністрація глави держави з Банкової. Серед варіантів – Український дім на Хрещатику. Його в 80-ті роки побудували для музею Леніна. Там вважають, у команді Зеленського президент буде ближче до людей у, так би мовити, новому з відкритим офісом. Однак думки суспільства з цього приводу розділилися. За і проти досліджувала наша Вікторія Аблязова. Саме тут, на Банковій, 11, майже 28 років знаходиться адміністрація президента України. Тут все облаштовано для повноцінної роботи глави держави. Підземні ходи ведуть до Кабміну та Верховної Ради України. Однак незабаром Офіс гаранта Конституції може переїхати в іншу будівлю. Сюди, на Хрещатик-2 до Українського дому. Це один з варіантів, який нині розглядають у команді Володимира Зеленського. Бажання перенести президентський офіс не нове. Подібна ідея виникала у кількох новообраних президентів ще з 90-х років. Однак цього так і не сталося за різних причин. Президент Зеленський, схоже, всерйоз взявся за це питання. І один з варіантів перенесення адміністрації президента – Український дім. Там, кажуть, не проти ініціативи глави держави. Однак зауважують, будівля спроєктована зовсім не для офісу президента. Немає необхідного місця для паркування автівок, великої пішохідної зони. У будівлі лише 2 входи і 2 ліфти. А цього недостатньо для повноцінного перебування тут глави держави. Ідея сама класна, а враховуючи те, що ми чули від комісії, які в них бачення, тобто це буде такий офіс, де практично кожен може зайти. Перший поверх і -1 – це має бути такий історично-державницький підхід, тобто де люди могли зустрічатись, проводити якісь конференції, спілкуватись, очікувати там на зустріч з президентом. Але при цьому всьому стіни, виставки постійно діючі. В Українському домі нині розташований Український медіакризовий центр. 2 поверхи відвели для архіву Музею історії Києва. Є репетиційна база, відбуваються фестивалі і концерти. Люди, що нині працюють в Українському домі, побоюються. Буде переобладнане все приміщення – від внутрішнього оздоблення до розпорядку. Порушиться геть все. Тому що там, де знаходиться перша особа держави, там завжди знаходиться державна охорона. Це окремий спецпропускний режим, і сюди просто вже так, як ми можемо зайти, вже ніхто не зможе зайти. Український дім збудований 37 років тому спеціально для музею Леніна. Він має геть інше цільове призначення. Історики вважають, для повноцінної роботи апарату глави держави там просто не вистачить на всіх кабінетів. Сама будівля Українського дому, вона, це не зовсім open space, де все прозоро і відкрите, але вона трошки ближче до цього ідеалу. Але вона також побудована в радянський час. І там стоїть питання, якщо туди в'їжджає адміністрація президента, то що буде з тим, що розташовується сьогодні в Українському домі? У тому, що Український дім не підходить для роботи повноцінного офісу глави держави, переконаний і колишній начальник управління охорони України Валерій Гелетей. І це зумовлено не лише питанням безпеки і комунікації. Не так багато кабінетів налаштованих для того, щоб там можна було проводити, скажімо так, роботу пов'язану з комунікацією не тільки з всередині країни, але й комунікацією і з зовнішнім світом. Тому що робота президента – це також і відповідальність щодо забезпечення прийому високоповажних гостей. Це президента, прем'єр-міністра, спікера парламенту, керівників міжнародних організацій, які приїздять в Україну. Кияни та гості столиці, що приходять прогулятися біля нинішньої адміністрації президента на Банковій, неоднозначно ставляться до ініціативи нового глави держави. Прекрасно. Мне кажется, что центр он должен быть больше открыт для туристов, для людей, для пешеходов. Очень прекрасно, что открыли вот эту улицу Банковскую возле администрации. Тяжелое материальное положение, то, наверное, не стоит сейчас подвергать еще стране такие траты.
Адміністрація президента, що нині перебуває на Банковій, до проголошення незалежності використовувалася ЦК Української Компартії. Одна з великих переваг цієї споруди – вона має підземні шляхи до Кабінету міністрів, Верховної Ради та Нацбанку. Є навіть таємний вихід у метро. Ці підземні комунікації передбачають захист глави держави у разі воєнного стану. Чи готовий президент Зеленський змінити це все, має вирішитися упродовж кількох тижнів. І такий переїзд може влетіти українцям у чималу копійчину. Вікторія Блязова, Нікіта Проскурін, Асан Емінов, Заман, АТР.